Зараз найдоступніший процесор AMD нового покоління – Ryzen 5 7600. Давайте протестуємо його можливості. Чи стала платформа M5 помітно дешевшою з цим CPU, щоб конкурувати з попередниками? Вмощуйтесь зручніше, будемо шукати відповідь на це питання. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашої системи. Ви дивитесь Gesit.com, і ми цьому дуже раді. Нову платформу AMD IM5 багатьом хочеться, але поки що колиться, бо ціна на зв'язку материнська плата плюс DDR5 плюс процесор виходить досить таки величенька. В той же час крига потроху тане. Уже анонсовані більш доступні материнські плати та процесори Ryzen 7000 без індекса X у назві. А саме Ryzen 9 7900, Ryzen 7 7700 та Ryzen 5 7600 – герой цього відео. AMD оцінила новинку у $229. Дорого? Дешево? Та судіть самі. Перед нами майже той самий 7600X зі схожими характеристиками. 6 ядер у 12 потоків, 32 МБ кешу L3 та аналогічні L-ки першого та другого рівнів. У порівнянні з X-ом відмінностей у трішки спроченого 7600 всього 4. Нижча напруга живлення, як наслідок менший тепловий пакет, він же TDP, трішки скромніша максимальна тактова частота, а також офіційна ціна менша на 70 баксів. І, мабуть, головне питання тут, чи сильно вплине майже мінус 1 ГГц базової частоти на продуктивність? А також, що з температурами, бо Ryzen 7000 інколи можуть бути помітно гарячими. Щоб розкрити цей момент та багато іншого, нам потрібні опоненти. До них і переходимо, а заразом і на реальні ціни подивимось. Спершу розглянемо прайс Ryzen 5 7600. Що цікаво, на нашому ринку реальна ціна недалеко стрибнула від офіційних $229. І на перший погляд можна подумати, що вона не надто відрізняється від вартості 7600X. Але насправді старший брат у боксовій версії постачається без кулера, а звичайний 7600 вже з фірмовим AMD Race Prism. Останнього багатьом буде достатньо, щоб не витрачати гроші ще й на окрему башту. Тож у цій красені – це перша пара учасників. Далі, мабуть, головний конкурент для героя відео – Ryzen 7 5800X. Із плюсів. Він коштує приблизно ті ж гроші, біля 10 тисяч гривень, пропонує на 2 ядра та 4 потоки більше, та потребує значно дешевшу платформу AM4, де й доступних материнських плат хоч лопатою загрібай, та й пам'ять DDR4 не так б'є по кишені. Ну а з мінусів, все перераховане, це більше рішення на тут і зараз, без запасу цікавих фішок, передових технологій та потенціалу на далеке майбутнє. Ну а різницю в потужності скоро дізнаємось. Четвертий учасник тестів – майже прямий попередник Ryzen 5 5600X. Тут також 6 ядер у 12 потоків, 32 МБ L3 та 65 Вт TDP. На його прикладі ми побачимо перевагу нового покоління, в яку також будуть закладені вищі частоти та швидша DDR5. І нарешті п'ята конячка, тепер вже з синього табору Intel – Core i5-11600K. Так, звичайно, було б добре не його, а новий 13400, але останній тільки їде до нас, тому з'явиться в наступних відео. А поки що 11-те покоління теж доречне, бо коштує приблизно так само. А сам процесор пропонує 6 ядер у 12 потоків на частоті до 4,9 ГГц. Також давайте швиденько подивимось, куди ми зарядили нашу п'ятірку і в яких умовах тестували. Три платформи були представлені наступними материнськими платами Asus ROG. Всі назви перед вами. Охолоджували CPU оновленою баштою DeepCool AK620, яка має кріплення під всі нові сокети. У неї потужність як у SRO, бо важить під 1,5 кг, має подвійний радіатор та розсіює до 260 Вт тепла. Щоб тестовий стенд не впирався в можливості графічної підсистеми, встановили потужну відеокарту Palit GeForce RTX 4090 GameRock OC. Оперативна пам'ять, звісно, різнилась. Під платформу AMD IM5 взяли DDR5 на частоті 6400 МГц. А саме 32 ГБ в двоканальному режимі планками Kingston Fury Renegade RGB. У них крутезна підсвітка, сумісна з усіма брендами материнок, якісні компоненти, ретельно налаштовані та протестовані,
А також доволі приємні затримки CL32, які легко обираються профілем з напругою 1,4 вольта та цільовою частотою. Дві старіші платформи працювали з DDR4 3600 МГц. Теж 2 по 16 ГБ двома планками Kingston Fury Renegade RGB. Windows 11 та бенчмарки запускались з M2 SSD Kingston KC3000 на 1 ТБ з дуже високою швидкістю читання запису під 7 ГБ на секунду. Живив систему Seasonic Prime GX1000 з золотим стандартом, що підтверджено відповідним сертифікатом. До речі, з поточною збіркою робив це безшумно, бо навантаження не перевищувало 500 Вт. А ще у бренду є корпуси Seasonic Synchro з модулями Connect, котрі забезпечують свободу від дротів з обох боків корпусу. Проте поточна збірка виконана на базі BeQuiet Silent Base 802 Window Black. Перш ніж пірнути в робочі та ігрові тести, розігріємо м'язи та нашу новинку. Пам'ятаєте, що відсутність букви X у назві, менший вольтаж та частоти обіцяло нам більш приємні температури? Так от, під максимальним стресовим навантаженням 7600H розкачугарюється до 96 градусів. А спрощений аналог торкається максимум 83, тобто на 13 Цельсіїв менше. При цьому не сильно поступаючись у поточних мегагерцах. Що це дає, спитаєте ви? Ну, наприклад, цей запас можна конвертувати в менший шум системи охолодження або скидку на її цінник. Бо в звичайних іграх температурний показник буде помітно скромніший, як і вимоги до ESO. А тепер сміливо переходимо до робочої імітації та синтетики. AIDA64 Cache & Memory не втомлюється демонструвати різницю в швидкості оперативної пам'яті DDR4 та DDR5. А також те, що процесори AM4 не так добре записують в ОЗП, як представники LGA1200. На щастя, цей косяк гарно пофіксили в актуальних Ryzen 7000. 3DMark TimeSpy провів по всім CPU оцінюючим оком та обрав на перше місце того єдиного, хто має 8 ядер у 16 потоків, тобто Ryzen 5 800X. Незважаючи на більш потужну пам'ять та високі ті частоти, герой відео програв йому 15% за показником CPU Score. Зате все вище зазначене дало перевагу у протистоянні з 5600X на ті ж 15% та до 11-24% над Intel. Усім ZipBenchmark для героя відео все досить непогано склалося. Він програє лише 6% своєї версії X та 3-16% восьмиядерному конкуренту. Натомість розмір та смак перемоги набагато яскравіший – до 20% у порівнянні з 5600X та до 49% проти i5-11600K. А от Blender береже ваші гроші і каже, що рендерити сцени краще всього на Ryzen 5 800X, бо платформа в рази дешевша, а продуктивність один в один, як у Ryzen 5 7600X. В свою чергу, нова малолітражка на 65 Вт відстає від обох лідерів на 7-9%. Проте перемагає майже прямого попередника та синього на суттєві 31-34%. У Cinebench R23 зменшений TDP звичайного у лапках 7600 приніс мінус 6-8% у порівнянні зі старшим X та мінус 9% у багатопотоковому режимі проти 5800X. Проте герой відео переміг 16-потокового опонента у навантаженні на одне ядро – на 15%. На цьому полі Zen 4 не обіграти. Ну і нарешті, безумовно, крутим Ryzen 5 7600 виглядає в Geekbench 6. Лише 4-6% відставання від старшого та до 40% перемоги над іншими. Навіть восьмиядерник вдалося зробити на 12-23%. І завершуємо розділ синтетики бенчмарком Handbrake, який, очевидно, дуже полюбляє саме 8 ядер у 16 потоків. Через що перше місце займає Ryzen 5 800X. Його час виконання тесту найменший. На другому місці закріпився 7600X, а на третьому його молодша версія. Від лідера герой відео відстав на 5-14%. Що ж, з цим блоком розібрались. Ну а підсумки підіб'ємо вже в кінці відео, після ігрових бенчмарків. До них і переходимо. Як завжди, налаштування графіки підбирались таким чином, щоб максимально навантажити саме процесори. Розпочинаємо забіг The Plague Tale Requiem з ультрапродуктивним DLSS та максимальними налаштуваннями без трасування променів.
І тут Ryzen 5 7600 наче потрапив у свою тарілку. Нарешті бачимо чітку градацію, де старі процесори позаду, а нові попереду. Причому обидва Zen 4 йдуть майже нога в ногу. Різниця в 300 МГц та до 15 Вт TDP майже не вплинула на кількість FPS. А от температура молодшого на 7 градусів менша. Перемога над 5800X склала від 11 до 15%. Cyberpunk 2077 спробували двічі. Спершу з максимально мильним DLSS та без трасування. Хто переміг? Звичайно, 7600. Ба більше, навіть на 9% випередив X-версію за дуже рідкісними подіями. Хоча їй просто не повезло, зловила під туп. За іншими показниками паритет, навіть не дивлячись на невеличку різницю в частоті ядер та на 5 градусів меншу температуру. Цікаво, що трійка аутсайдерів, як змовилась, крокує поруч за ручки та тихо ображається на перевагу першого у 22-32%. Розгром вийшов суттєвим. З додаванням промінчиків розташування гравців на полі особливо не змінилось. Звісно, статистика просіла, але у всіх конкурсантів, і що головне, пропорційно до попередніх результатів. Все, що зміг вичувати 7600X зі своїх майже плюс 400 МГц, це жалюгідні 2 кадри на секунду за середньою частотою. Пшик, який коштував до 5 градусів зайвого нагріву та дещо більшого шуму від башти охолодження. Про що, до речі, свідчить різниця в кількості обертів на хвилину. Бенчмарк Forza Horizon 5 з екстремальною графікою та максимально агресивним DLSS також всіх розсудив за паспортними даними. Ryzen 5 7600 програв лідеру лише декілька відсотків, проте покарав 8-ядерного на 11-18%, 6-ядерного візаві на 15-27%, а Intel взагалі на непристойні 33-59%. Єдине, в чому 11600 ще брикається, так це у показнику температури. Він виявився найхолоднішим за усіх. God of War приймає естафету попередників з тією ж логікою налаштувань графіки. Головний об'єкт дослідження, тобто 7600, знову виглядає офігенно на фоні брата X. Бо FPS однаковий за всіма показниками, незважаючи на лімітовану напругу живлення, TDP та ті частоти. При цьому інші конкуренти позаду на 13-43%. І нарешті сковорідка для CPU. Не Тефаль, а Total War Saga 3. І тут капець як показово, прям така кульмінація. От дивіться, 7600X гарячіший за 7600 на більше ніж 10 градусів. При тому, що кулер гарує на 40% швидше та голосніше, щоб охолодити X-версію. А профіт який? Та нема його. Лімітований 7600 все одно перемагає силою статистичної похибки. Це плюс новенького, з одного боку. А от з іншого є ті кляті AM4, які все ще мітять в топ за свої гроші. 5800X зі слабенькою DDR4 робить всім па-па за допомогою двох своїх додаткових ядер. Не сильно так, але ж факт. Що ж, давайте знову подивимось на ціни всіх платформ і тільки тоді зробимо висновки. Intel взяли версії KF, теоретично дешевшої через відсутність відеоядра. Материнські плати шукали з охолодженням на VRM, на Е-каталог навіть є окремий фільтр для цього. А пам'ять DDR5 вибрали з оптимальною, на наш погляд, частотою 5600 МГц, виходячи з тестів минулого нашого відео з порівнянням ОЗП. Ryzen 5 7600 програє X-у лише 5% у робочому навантаженні та показує майже таку ж продуктивність в іграх.
При цьому бюджетний процесор трішки дешевший, не потребує додаткових коштів на систему охолодження, якщо дивитись у бік бокс-версії, котра має доволі непоганий фірмовий кулер, а також помітно холодніший. Тому 7600 без питань вигідніший вхідний квиток на платформу AM5. Далі ігрове відео програє Ryzen 7 5800X 4% в синтетиці, але перемагає його на 11% в іграх. Наче непогано, от тільки комплект процесор плюс плата плюс пам'ять з новеньким, увага, на 40% дорожче за аналогічний набір з опонентом. І тут вже треба зважувати, що важливіше – нова платформа та потенційний апгрейд або достатня продуктивність тут і зараз. В той же час 7600 вщент громить Core i5-11600KF. Він на 27% кращий у робочому навантаженні та до 39-47% в іграх. База на AM5 коштує на 32% більше, але вона новіша та перспективніша. Тут можна і переплатити. Стосовно гандикапа над імітованим прямим попередником 5600X. Семитисячний виграє у нього 18% в середньому як робочий інструмент та 25-30% як ігровий помічник. Різниця в ціні, ну, така вже, 67%. Тому при бажанні отримати максимум від кожної копійочки Ryzen 5 5600X поки що є кращим варіантом серед протестованих опонентів. Що ж до загального підсумку, Ryzen 5 7600 можна сміливо назвати класним та досить потужним процесором, при цьому найхолоднішим серед усіх Ryzen 7000 з можливістю розгону розблокованим множником. Все це так трішки спрощує перехід на платформу AM5. Але з поточними цінами на плати та ОЗП цей вибір потребує переплати за потенціал апгрейду. Дякуємо за увагу! Якщо відео сподобалось, ліпіть вподобайку, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник, щоб не пропускати такі корисні для вашого гаманця відео. Віримо в перемогу! Все буде Україна!